Проведення місячника безпеки дорожнього руху змусило правоохоронців звернути ще більшу увагу на поведінку водіїв на дорогах. Минулого місяця на дорожніх шляхах правоохоронці збільшили кількість патрулів, залучили поліцейських роти ДПС, а також відділи забезпечення дорожнього руху міськрайвідділів. Проте чисельність правопорушників, каже сама за себе, на наших дорогах небезпечно. Лише у Чернігові було зареєстровано 2147 порушень правил дорожнього руху. Правоохоронці кажуть, водії керували на підпитку, без документів, бувало використовували машини, що знаходяться у розшуку. Просто повний набір. Такої поведінки від водіїв, кажуть, не очікували. За період проведення заходів особовим складом задокументовано 1575 порушень правил дорожнього руху. Було наголошення, що патрулі будуть працювати в посиленому режимі, але деякі несвідомі громадяни проігнорували наше з вами звернення до них. І 204 особи було спіймано та задокументовано, які знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронцям було виписано постанов на суму 650 тисяч 693 гривні. З них вже виплатили 353 тисячі 819 гривень. І все одно штрафи залишаються не проблемою для водіїв. Деякі і далі продовжують порушення. Сказати, що намного зменшилось, на сьогоднішній день, жально, ми не можемо. Ми виявляємо, ми робимо все можливе, щоб люди знали о кількості нарушителю, да? Очень прискорбно, когда выявляется, что человек уже за этот год был оштрафован 2 или 3 раза. А то такие случаи тоже есть. З цієї причини, кажуть правоохоронці, за минулий місяць вже сталося більше 50 ДТП. Та правопорушників затримують не лише на дорогах. За час проведення місячника 34 особи було затримано як причетних до кримінальних злочинів, в тому числі за крадіжки, збут та зберігання наркотиків, підробку документів. Правоохоронці кажуть, хоча місячник і закінчився, вони і надалі будуть вести посилений контроль за правопорушеннями.